У 2023 році стоматологічному факультету Одеського національного медичного університету виповнюється 65 років. Як показує дійсність, стоматологія є однією з найпопулярніших серед медичних професій, але лікування зубів не є легкою роботою, бо вимагає глибокого професіоналізму, що складається зі знання профільних дисциплін, численних навичок та практичного досвіду. Втім, за допомогою високоякісного симуляційного медичного обладнання, навчання на факультеті стоматології ОНМЕДу спрямоване саме на розвиток та вдосконалення компетенції майбутнього фахівця без ризику завдання шкоди пацієнту. Після відпрацювання і повного засвоювання навичок по всім предметам стоматологічним, це ортодонтія, дитяча стоматологія, терапевтична стоматологія, ортопедична і хірургічна стоматологія. Тільки після цього, як повністю засвоєні всі навички, можна тоді в клініці у нас на Мішникова 32, можна тоді підходити, скажімо так, до і пробувати і з навичками відносно пацієнтів. Так? Частіше всього це студенти студентами починають собі прості маніпуляції, потім складніші і складніші. Після кожного проходження студентами кожної теми, тоді четверта частина, тобто 25% робочого часу, коли мають займатися в семінарських занять, відбувається в симуляційних класах. Тоді якраз по цій темі відпрацьовуються навички, слідуюча тема і слідуюча, і так по кожному предмету. Починаючи з другого курсу, студенти опановують стоматологічні маніпуляції на пропедевтичних дисциплінах. Згодом вони удосконалюють їх, розширюється перелік та рівень технічного засвоєння маніпуляції. Стоматологічний факультет має декілька класів, оснащених високоякісним симуляційним обладнанням. Наприклад, фантомний клас, який також може використовуватися для проведення майстер-класів та курсів удосконалення лікарів на післядипломному етапі підготовки. Для того, щоб ми випускали високоосвічених студентів, майбутніх лікарів, нам необхідне сучасні стоматологічні установки, пристрої та устаткування. Саме на цій базі в нас знаходиться фантомний клас, де ми на муляжах, на фантомах навчаємо студентів, починаючи з другого курсу. Також ми використовуємо сучасні стоматологічні матеріали, необхідні для лікування дітей, а саме для ендодонтичної практики та лікування карісу. Ці моделі знімні. Є окремі зуби, набір зубів різних, міняється в залежності від цього, як тема. Якщо ми, наприклад, візьмемо там лікування карісу, то достатньо і цих фантомів. Коли треба працювати з кореневими каналами, коли вже запалення нерва, пульпи, як ми говоримо, перидонтитні зуби, то є знімні зуби, де також відпрацьовуються навички по пломбуванню кореневих каналів, до доступу до них, до пульпової камери і пломбування каналів. Є також окремо моделі пародонтологічні, це той момент, коли є запалення ясень, треба робити процедури з зняттям зубних відкладнень і процедури, які будуть знімати запалення з ясень, і тим самим попереджуючи, скажімо, таке захворювання всім відоме, як пародонтит, пародонтоз. Для хірургічної стоматології є маніпуляції, де можна зробити видалення зуба, можна робити. І також анестезії, тільки треба деякі другі змінні частини. Тобто, фактично, я вже повторюсь, повністю всі маніпуляції, які проходять, які приходиться виконувати з пацієнтом, на наших симуляторах все можна відпрацьовувати, повністю всі маніпуляції. Додамо, що студенти також мають змогу відпрацьовувати практичні навички за допомогою симулятора 7-го покоління Simadon Dental Trainer, який забезпечує досвід навчання з реалістичним відчуттям у середовищі віртуальної реальності. Також у нас є
симуляційний клас найвищого 7-го рівня симуляції електронний. Він у нас поки що єдиний в Україні. В Європі є, а в Україні у нас єдиний, де студенти можуть, де оцінку за виконану роботу не викладач ставить, оцінює, а оцінює сам апарат в електронному вигляді. Як вважають викладачі факультету, робота з симуляторами не є заміною для клінічного досвіду. Саме тому студентам запропоновано поєднання навчання, в тому числі дистанційного, та роботи в міжкафедральному симуляційному стоматологічному центрі ОНМЕДу в малих групах. З дитинства я вирішила, що точно буду вступати до стоматологічного факультету. І я вважаю, що вступати до нашого університету, до Одеського, це дуже добре, оскільки це є дуже престижна професія на сьогоднішній день. А саме тут ви можете відробляти свої практичні навички на сучасному обладнанні, а не на застарілому, як у цьому фантомному класі або на сучасних симуляторах. Найкраще це, мабуть, те, коли ти вже можеш щось робити своїми руками, коли ти можеш доторкнутися до пацієнта, ти цього не боїшся, і ти вже бачиш якісь перші свої результати, і ти цим пишаєшся. Це має бути покликання. Має бути покликання, любов, бажання цим займатися. Хто бажає і хто серйозно відноситься до навчання, це непростий вуз, понятно, це медицина самий складний вуз, якому, щоб його повністю освоїти, всі ці предмети і весь цей рівень, це дуже непросто, дуже багато треба вчитися. Але все це можливо при бажанні, бачачи вдячних пацієнтів, і надихає це, і дає всі більші і більші можливості. Але я хочу ще сказати, що навчання не закінчується тільки в додипломному навчанні, а у нас постійне мусить бути навчання, безперервна освіта, так називаючи на сьогоднішній день. Чому? Тому що появляються нові матеріали, нові технології, нове обладнання. І щоб цим всім володіти, треба постійно підвищувати свій рівень, постійно навчатись, освоювати. Відзначимо, фахівці, що закінчили навчання в Одеському національному медичному університеті, саме за цим напрямком завжди потрібні. Вони можуть знайти роботу за своїм профілем у медичних установах як державної, так і приватної форми власності. Адже здорові зуби – це не лише гарна усмішка. Від їхнього стану залежить здоров'я всього організму, оскільки хвороби зубів спричиняють проблеми у багатьох органах і системах. Тож можна зі всією відповідальністю заявити – лікарі-стоматологи стоять на варті людського життя.